зв'язку з погіршенням погодних умов як на території України, так і на території Румунії, румунська дорожня служба не справляється з очищенням дороги на своїй території. В зв'язку з цим румунська сторона почала приймати меншу кількість вантажних транспортних засобів на виїзд з території України. Як ви бачите, створилось накопичення вантажних транспортних засобів. Ми одразу спільно з МНЕЦ звернули пункт обігріву для водіїв, які нас можуть попити гарячого чаю, обігрітися, просто посидіти біля теплої печі. Водіяльники все ж таки мають бажання їхати на територію Румунії. Ми рекомендуємо на даний момент утриматися від подорожі до Румунії, а якщо вони все-таки хочуть подорожувати, їхати на зимове резіння, а також на транспортних засобах, обладнаних ланцюгами. Скажіть, скільки транспортних засобів зараз є поблизу пункту перетину і яка приблизна протяжність? Так. І зараз біля пункту пропуску близько 60 вантажних транспортних засобів, протяжність біля 1,5 кілометра. Скажіть, за який час цим, якщо нормально будуть умови, їх можна буде відправити? При ефективній роботі румунських колег це можливо усунути цю чергу за 10-12 годин. Таке трапляється часто і коли саме? Таке трапляється не часто, але як показує практика, у нас така ситуація була в торік. Знову таки через те, що румуни не могли розчистити дорогу. І в цьому році, відповідно, маємо таку ситуацію другий раз. А скажіть, є якийсь прогноз, скільки ще така прогода потриває і скільки ще можуть бути отакі затримки на кордоні? Зі слів румунської сторони, в них тривають роботи по розчищенню доріг, але в них є перевали, які дуже важко розчищаються. І думаю, що ця ситуація буде тривати ще 5-6, можливо 7 днів, не більше.